ну, не буде. Якщо там не буде гірших виступів, я думаю, що у нас є хороші працівники попереду. Так ось, і Валерія у нас стабільний такий учасник команди України на міжнародних стартах. Тому нам дуже цікаво і важливо подивитися на її бруси. Ой-ой-ой. Ну ось, ти можеш проаналізувати, що сталося? Перелетіло? Да, перелетіло. Немножко не доработала. Возможно, могут не засчитать элемент, так как она не коснулась брусьев руками. Поэтому, я думаю, она его сейчас будет повторять и продолжать упражнение. Ну, это ж дуже складний момент, так? Ну, не очень. Ну выглядит уже фактно. Прилет качула называется. Його ж виконують і чоловіки у нас на попереченні. Ну, у них це далеко не так ефектно виглядає. Да, вот вона повторила елемент. Если бы не такая грубая ошибка, то